За минулий тиждень патрульні Закарпаття зловили 32 п'яних водіїв. З них 25 випадків були по частині 1 статті 130 КУпАП, тобто керування у стані сп'яніння вперше за рік. Тут штраф склав 17 тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік. 5 випадків зафіксували вже по частині 2 статті 130 КУпАП, тобто керування у стані сп'яніння вдруге за рік. Штраф за таке порушення складає 34 тисячі гривень із позбавленням права керування на 3 роки з оплатним вилученням ТЗ чи без такого, або адмінарешт на 10 діб із оплатним вилученням ТЗ чи без такого. За минулий тиждень патрульні поліцейські з 3 до 9 травня опрацювали 870 викликів на своїй території обслуговування, які надійшли на лінію 102, затримали 29 осіб, які можуть бути причетними до правопорушень, винесли 1570 постанов, із них 404 – це адмінматеріали, які винесені за порушення громадського порядку, а також склали 34 адміністративні протоколи за керування транспортними засобами у стані сп'яніння.